5 березня на календарі, розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Пограбували банк, вичистили камери зберігання, отруївся невідомим газом. 12-річний хлопець опинився у лікарні. На шляху до об'єднання – громадські обговорення. Колегія лісівників підбили підсумки. Весняний настрій – виставка в обласному центрі. Правоохоронці затримали підозрюваних у підпалі Товариства угорської культури. Офіційно відомо, що трьох осіб, причетних до нападу, затримали вчора. Одного в Черкасах, ще двох у Кропивницькому. Також встановлено можливого керівника таких нападів, його оголошено у розшук. Більше подробиць у сюжеті моєї колеги. На відео з камер спостереження момент закладання вибухового пристрою в офісі КМКС 27 лютого. Взрив був потужний, сильніший, такий потужний, що охоронець, який в сусідній будівлі, думав, що землетрус. Він вийшов, він бачив, що тут уже димить, горить. Тепер уже відомо, що паліє – це двоє жителів Кропивницького та ще один Черкас. Місцеві праворадикали відмовились від подібних провокацій, тож виконавців доводилось шукати в інших регіонах. Напередодні поліція затримала щонайменше трьох осіб, причетних до підпалу, як виявилось, серед них є і учасники АТО. Про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 254. 4 березня поточного року затримано трьох осіб, причетних до нападу на офіс угорського товариства, яке мало місце 27 лютого в місті Ужгороді. Операцію із затриманням провели співробітники поліції Закарпатської області, спецпідрозділу КОРД, рота особливого призначення поліції та працівники СБУ Закарпатської області. За офіційною версією, на провокацію вони погодились заради грошей, до жодних політичних сил чи громадських організацій ті не належали. Це гроші, немає жодних даних, що вони є членами політичних партій чи громадських організацій. Це їм заплатили, вони прийшли, виконали і поїхали. Організатором вибуху вважають мешканця Придністров'я. Він співробітник Міністерства держбезпеки регіону. З огляду на статус території для правоохоронців він недосяжний, після підпалу втік. Нагадаємо, центральний офіс угорців Закарпаття за один місяць палили двічі. Вперше, 4 лютого, коктейлем Молотова. Виконавці – поляки, які належать до місцевої праворадикальної організації «Фаланга», їх затримали. Вже від руки українців друге будівля палала від саморобної вибухівки. Здетонувала вона на підвіконні приміщення. Вибухова хвиля була такої сили, що її відчули і на іншому березі Ужа. Знайшли осколки гранати чи бомби, не знаю, що сказати, бо це саморобний пристрій. Вибух був настільки сильніший, що зараз я узнав, що на другій стороні річки там є банк і сигналізація і там спрацювала. І осколки були аж на берегу річки. Головним замовником підпалу приміщення беззаперечно вважають ФСБ Росії. Вірогідно, це не остання провокація, але, як запевняють, запобігти їх виконанню вкрай готові. 15 березня – це в нас така дата відзначення 79-ї річниці Карпатської України, на якій точно зіграються знову розсварити українців і угорців. Ну, до цього готові і спецслужби, і правоохоронні органи, і адміністрація, і теж заклик до звичайних людей, якщо не піддаватися на такі провокації. В Україні за звинуваченням у шпигунстві судять 33-річного білоруса. За версією прокуратури, чоловік намагався вивезти в своєму смартфоні аерозйомку зони АТО. До неї додавалася секретна карта наступальної операції «Шторм», яку планували ще на початку липня 2017-го між Маріуполем та Новоазовськом. За цікавість до секретних даних білорусу загрожує від 8 до 15 років в'язниці. Усі звинувачення на свою адресу білорус відкидає. Також заявляє, що свідчення з нього після затримання нібито вибивали силою. В СБУ ці заяви відкидають. У СІЗО чоловік сидить більше 8 місяців. У лютому в Чернігові почалися попередні слухання у справі. Його долю вирішить колегія з трьох суддів. Наступне засідання призначено на 27 березня. Національна спілка журналістів України заявляє про 8 випадків застосування сили проти співробітників ЗМІ у лютому. Напади трапились на Львівщині, Волині, Полтавщині, в Одесі, Чернігові та Києві. Йдеться у повідомленні.
Також зазначається, що у більшості випадків жертвами фізичної агресії ставали знімальні групи телеканалів. Загалом з початку року зафіксовано 10 проявів фізичної агресії стосовно до журналістів. За даними Національної спілки журналістів, у 2017 році на журналістів нападали 90 разів. У Мукачеві пограбували банк. За попередньою інформацією, яку підтвердили правоохоронці, зловмисники вичислили камери зберігання товарно-матеріальних цінностей. Водночас цілу низку клієнтів було повідомлено про те, що їх збереження з сейфів зникли. Більше про події розкажуть мої колеги. 3 березня в центрі Мукачева під стінами одного з банків збираються вкладники. Вони отримали повідомлення, що сталося пограбування. Гроші, цінні папери та інші коштовні речі зловмисники поцупили з деяких комірок, які люди орендували в установі. Наша ячейка моєї сестри, вона повністю пуста, як і більше десятка інших ячеїв. Правоохоронці виклик отримали в суботу 3 березня. Про злочин повідомили самі працівники банку. Про загальну суму збитків від крадіжки наразі невідомо. Пан Віктор демонструє те, що крадії залишили у сейфі його сестри. За інформацією, яка допоможе знайти грабіжників, чоловік обіцяє чималу грошову винагороду. Хтось тримає там грін-карту, яку він виграв в Америці, хтось тримає документи на будинок, хтось тримає власні заощадження. То гроші моєї сестри, то суму вона мені чітко і не озвучувала. За життя можна зібрати, правильно, займаючись підприємництвом, можна зібрати якісь гроші. Чи будуть клієнтам, у яких викрали майно, виплачувати компенсацію, дізнатися нам не вдалося. Варто додати, що в деяких банках клієнт на свій страх та ризик залишає там коштовності. Адже певні установи жодної відповідальності на себе не беруть. Працівники поліції встановили, що невідомі особи проникли до будівлі, пошкодивши дах. Станом на сьогодні до нас звернулися заяви про крадіжки 22 осіб. Значить, відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі поліція вживає ряд оперативно-розшукових та слідчих заходів щодо встановлення кола осіб, причетних до цього злочину. Якщо ж зловмисників знайдуть, їм загрожує від 7 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Отруївся невідомим газом. У Мукачівському селі Верхній Коропець 12-річний хлопець надихався невідомою речовиною та потрапив до лікарні. Зараз життю юнака нічого не загрожує, а от про те, що сталося, дитина нічого не пам'ятає. Більше про інцидент, а як діяти в подібних ситуаціях – наш наступний матеріал. Нещасний випадок стався 3 березня близько 11-ї вечора. 12-річний Роберт, нічого не підозрюючи, пішов приймати душ. За кілька хвилин, почувши шум, мати вирішила зайти до ванної кімнати. Я якийсь час ще сиділа рядом в кімнаті, дивилася телевізор, пила чай, і я почула звук падіння. Ну, я якось так, навірно, як мама почувствувала, що щось недобре. Я відкрила ванну, а він уже в ванні лежав без свідомості. На щастя, в будинку було багато людей. Хлопчику одразу намагалися надати першу допомогу та зателефонували до лікарні. Той час мені здавався безкінечним, що ми його везли скорою в реанімацію. Мені здавалося, що нема кінця. Ну, слава Богу, все закінчилося добре. Він чувствує себе тепер, почуває себе добре. До лікарні дитина потрапила у вкрай важкому стані. Дитина була доставлена в реанімаційне відділення нашої лікарні у вкрай важкому стані, де була надана лікарняна допомога, лікарська допомога в повному об'ємі, і вдалося дитину спасти. На сьогоднішній день дитина в задовільному стані, переведена до нас в відділення. Сам хлопчик нічого не пам'ятає. Я пішов купатися. Мені стало погано. І далі нічого не пам'ятаю. Як виявляється, причиною отруєння став невідомий газ. Як згодом пояснили родині у газовій службі, вони порушили правила безпеки. Адже газову колонку не можна розміщувати у ванній кімнаті та в кімнатах, де сплять мешканці будинку. Я відчула запах такий, то не газ. То другий запах, не газу, то похожий на угарний або другий газ. Навірно, що колонка не йшли гази вихлопні у комен. Як діяти в подібних ситуаціях, радить лікар. В першу чергу треба вивезти цю людину чи дитину із зони ураження. Тобто на вулицю максимально. На свіже повітря. Це першу. Якщо
людина без свідомості, є загроза зупинки серця і так далі, то вже треба спробувати надати допомогу більшу, вплоть до закритого масажа серця. Також варто пам'ятати, що якщо у вас є підозра на отруєння будь-яким газом, категорично не можна вмикати світло та заносити вогонь до приміщення. І обов'язково варто зателефонувати до швидкої допомоги. Лідерами виконання бюджетів на Закарпатті є Тячівщина, Рахівщина та Великоберезнянщина. За січень-лютий цього року місцеві бюджети Закарпатської області виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 113%. Про це повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. Лідери перевиконання – Тячівський район – 163%, додаткові 10 мільйонів гривень надходжень. Рахівський район – 159,5%, додаткові 9,5 мільйонів надходжень. Тячівська об'єднана територіальна громада – 156%, додаткові 4,7 мільйонів гривень. Та Великоберезнянський район – 142,8%, додаткові 2,5 мільйони гривень надходжень у районний бюджет. Аутсайдерами виконання бюджетів по Закарпаттю є Баранинська ОТГ – недобір 588 тисяч гривень, Іршавська ОТГ – недобір 640 тисяч гривень, місто Берегово – недобір 637 тисяч гривень та місто Мукачево – недобір 1 мільйон 300 тисяч гривень. 5 березня обрали голову та заступників Закарпатської обласної організації Радикальної партії Ляшка. Також на конференції очільники районних осередків партії разом з головою політичної ради обговорили перші кроки для розвитку руху РПЛ на Закарпатті та виокремили основні напрямки роботи найближчим часом. Деталі розкаже моя колега. Головою Закарпатської обласної організації Радикальної партії Ляшка на зустрічі із представниками РПЛ у нашому краї обрали Надію Попадюк, а також визначилися із її заступниками. За словами голови виконкому політичної ради РПЛ, цей крок тільки посилить розвиток партії у нашій області. Был призначен новый глава областной партийной ячейки, это Попадюк Надежда Ивановна, и в связи с этим мы надеемся на то, что будет очень активно развиваться именно работа всей радикальной партии по такому важному региону, как Закарпаття. Насамперед, представники РПЛ працюватимуть над розбудовою потужної структури у кожному населеному пункті області. І основні сили спрямовуватимуть на допомогу місцевому населенню. Основна задача і ціль, яку на сьогодні ми перед собою ставимо, і яка буде ставитися перед командою, яка буде працювати в Закарпатті, це допомога людям. Новообрана голова обласної організації РПЛ переконує, уже найближчим часом їхня команда виокремить конкретні кроки розвитку партії у краї і розробить певні напрямки, у яких будуть працювати. Ми плануємо провести прес-конференцію, як тільки рішення сьогоднішньої конференції буде зареєстровано в управлінні юстиції. Ми зустрінемося з журналістами і представимо нашу вже безпосередню програму, план дій і будемо працювати активно в нашій області. На зустрічі між представниками осередків Радикальної партії Ляшка у краї обговорили інші питання щодо роботи партійної організації на Закарпатті. Середня номінальна заробітна плата штатного працівника Закарпаття у січні 2018 року становила 6799 гривень. Тоді як по Україні ця цифра становить 7711 гривень. Це майже в два рази вище мінімального її рівня, передбаченого законодавством. Про це повідомили у Головному управлінні статистики в Закарпатській області. За рівнем зарплати Закарпаття випередили Львівська, Миколаївська, Полтавська, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська, Київська, Донецька області та місто Київ. Закарпатець намагався вивезти контрабандні цигарки в дворцятах та паливному баку свого легковика. Під час огляду легкового автомобіля «Рено», що прибув до пункту пропуску Тиса, прикордонний наряд Чопського загону спільно з працівниками фіскальної служби виявили 770 пачок цигарок. Перевезти тютюнові вироби 34-річний українець намагався у схованках, які облаштував у задніх дверцятах та у паливному баку легковика. Відповідно до чинного законодавства, цигарки та автомобіль, у якому вони були приховані, у правопорушника вилучили. Загальна сума конфіскату склала 77 894 гривні, інформує прес-служба Чопського прикордонного загону. Головна причина жахливого стану автодоріг у Закарпатті – недостатнє фінансування на рівні держави, так вважають обласні обранці. Фактично, з 2014-го капітальний ремонт автошляхів загального користування державного значення не проводився.
Тож, аби покращити їх технічний стан, обласні депутати ухвалили рішення звернутися до Кабміну з проханням збільшити для області обсяг фінансування з Державного дорожнього фонду на проведення капітального та поточного середнього ремонту доріг державного значення та забезпечення своєчасних фактичних фінансових надходжень з урахуванням сезонності виконання дорожніх робіт. Лише на 28% від потреби заробляє на себе Закарпатська область, решта покривається за рахунок державного бюджету. Про це заявив голова ОДА Геннадій Москаль. За 2017 рік область заробила тільки 26,8% коштів, необхідних на повноцінне утримання. Решта перекривається за рахунок міжбюджетних трансфертів, тобто за рахунок дотацій та субвенцій з державного бюджету. Планують об'єднатись. У селі Холма Кужгородського району відбулись збори громади стосовно добровільного об'єднання. Три сільські ради, а саме Холмківська, Сторожинська та Терновецька, до яких входять 8 сіл, вже понад 2 роки намагаються об'єднатись в одну територіальну громаду. Однак поки безрезультатно. Чому склалась така ситуація, розбирались мої колеги. У великій залі Холмківської сільської ради нікуди і яблуку впасти. Незважаючи на неділю, люди прийшли на збори, мета яких – обговорити подальші кроки в об'єднанні територіальної громади. Як розповідає сільський голова, вже понад 2 роки три сільські ради мають намір об'єднатись. За цей час було пройдено всю процедуру згідно чинного законодавства. Однак позитивних результатів це по сьогоднішній день громаді не принесло. Почали ми процедуру ще в 16-му році, в кінці 16-го року ми пройшли по процедурі обговорення сесії в кожній громаді, були зроблені опитувальні листи по кожній вулиці. Згідно закону ми пройшли все дуже правильно, толерантно, без всяких цих, за допомогою координаторів. І у січні 17-го року ми подали документи на висновок до обласної адміністрації. Вже понад рік обласна державна адміністрація не надає позитивного висновку щодо об'єднання громади. Мова про 3 сільські ради – Холмківську, Сторожницьку і Тарновецьку, які охоплюють 8 населених пунктів. На зборах були також присутні і інші сільські голови вищезгаданих рад. Від нас було особисто, від 3 сільських рад, 4 звернення на обласну адміністрацію, де нема позитивного висновку. Відповідь одна, як говорила вже Тетяна Юрівна, швидка, пожежна, ну якщо, вибачте мені, із Стрипи, із Ярку, швидка може доїхати, вони вже на сьогодні є в об'єднаній громаді, а Сторожниця, чи Тарновці, чи Холмок, тут відповідь негативна. За словами сільських голів, причини відмов ґрунтуються на незрозумілих підставах, а саме відсутність дорожнього покриття між населеними пунктами швидкої допомоги пожежної частини. Всі ці факти громада не може зрозуміти, адже на сьогоднішній день як швидка, так і пожежна приїздять на виклики до 15 хвилин. Покриття між селами є. Пожежна як була, так і була в нас за 20 хвилин, як сьогодні вона добирається, так і після об'єднання вона буде. Станція швидкої допомоги у нас є на території сільської ради в селі Минай, тому доступ вона має і за 20 хвилин, і за 15 хвилин вона буде в тих громадах. На Закарпатті вже нараховується 5 потенційних об'єднаних громад. У багатьох із них, за словами керівника Центру розвитку місцевого самоврядування, процес об'єднання ще довший, однак поки що також безрезультатний. Нижнє селище воює ще з 16-го року. Раніше, чим ми тільки почали процес, вони вже подавали ці всі документи. Зараз є Залужанська, Городянська, і сама остання Великоберезнянська об'єднана селищна територіальна громада. Зі свого боку, громада налаштована рішуче. Вже не перший місяць люди обіцяють перекривати дорогу та йти під стіни облдержадміністрації, вимагаючи надати позитивний висновок. Поки що очільники сіл намагаються остудити гарячі голови та робити все в рамках закону. Однак, чи надовго, сказати не можуть. Все залежить від того, чи врешті-таки відбудеться об'єднання громад. «Укрзалізниця» призначила додаткові потяги на Закарпаття у березні. Загалом вже призначено 16 додаткових поїздів та додаткові рейси «Інтерсіті». Серед них є такі, що курсуватимуть і в напрямку Закарпаття. Зокрема, «Укрзалізниця» призначила потяг «Київ-Івано-Франківськ-Рахів». Він курсуватиме 7 та 10 березня до Західної України, а 8 та 11 – у зворотному напрямку. Потяг «Київ-Ужгород» курсуватиме 7 та 10 березня в напрямку Ужгорода та 8-11 березня – зворотно. Підбили підсумки минулого року та окреслили плани на 2018-й. На Закарпатті відбулась колегія лісівників. На зібранні не обійшлось і без урочистостей. Тож, яке лісове господарство Закарпаття виявилось найкращим за різними критеріями та показниками – дивіться далі. За рахунок дорогопереконання, слухати сьогодні, боярство.
пояснення. У нас було, але такі незначні випадки. Складено 2 протоколи на незаконне полювання. Є одна з причин, тому що населений пункт Ясіня, Чорна Тиса і Лажищина. Велика кількість проживає людей, біля 4 тисячі дворогосподарств. І люди не газифіковані. Ну, ми боремося, проводяться рейди в нічний період. Особливо покладено на шлагбаумах, на КПП при в'їзді в лісфонд. Цих відеокамери. Ми реалізували по прямих договорах. Так, прямі договори не сьогодні. Тяжко 41%. Мукачево. В першу чергу Стояно Василянович, чому у вас мінус 23% не до виходу діловодів? 53% виконано 54%. Ну, позапроєктовано, у нас більше вийшло так, як зменшилося. Автоматично додали 7%. На протязі попереднього року підприємства спрацювали надзвичайно позитивно всі. Тобто всі. Але недоліки в роботі нашій є. Їх треба сьогодні розглянути, їх треба озвучити. Це недоліки десь є, які по охороні лісу, є недоліки, виникають деякі питання сертифікації лісового господарства. Багато є питань по мисливству, і ми провели вже 3 наради підряд по питанню мисливства, щоб десь всі ці питання об'єднати у правильному напрямку. На Закарпатті гірські рятувальники тричі шукали туристів, що заблукали. 3 березня майже одночасно до рятувальників надійшли 2 повідомлення про те, що у гірських масивах Рахівського та Міжгірського районів заблукали туристи. Так, в районі полонини Драгобрат під час катання на лижах заблукав 16-річний підліток, житель міста Київ. Для його пошуків залучили 6 рятувальників Ясінянського гірського пошуково-рятувального відділення та 1 автомобіль. Згодом лижника знайшли в районі полонини Вурда Рахівського району. У той самий час пошукові роботи проводили і працівники гірського пошуково-рятувального відділення села Нижні Ворота Воловецького району. Тут в районі гори Гемба Міжгірського району втратили орієнтири та загубились 2 чоловіків – мешканців Львова. За кілька годин їх знайшли. Водночас відшукали і туристів, що здійснювали туристичний маршрут – Пилипець, Шипот, гора Великий Верх. Усіх доправили до села. Медичної допомоги вони не потребували. За останній тиждень на Закарпатті зареєстрували 158 випадків кору, а це на 7% більше попереднього тижня. Всього захворіло 127 дітей та 31 дорослий. Всього з початку року було зареєстровано 1187 випадків кору, в тому числі 933 серед дітей віком до 17 років. За оперативними даними, жодного щеплення від кору не мали 68% хворих. А от кількість хворих на ГРВІ на Закарпатті зменшилася на 1,5%. Протягом минулого тижня на гострі респіраторні інфекції захворіло та звернулись за медичною допомогою 6024 особи. Наразі показник захворюваності знаходиться нижче визначеного епідемічного порогу на 18%. Зменшилася кількість зареєстрованих випадків ГРВІ у Великоберезнянському, Перечинському, Рахівському, Міжгірському, Ужгородському районах та місті Ужгород. Поки що перевищений епідемічний поріг у Хуському районі. З метою попередження поширення респіраторних інфекцій серед дітей тривають обмежувальні протиепідемічні заходи у вигляді призупинення навчально-виховного процесу у освітніх закладах Ужгородського району та місті Бергово. У зв'язку з підвищенням температури повітря та таненням снігу в горах на Закарпатті прогнозують коливання рівнів води та льодоходи, повідомляють у Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. Через різку зміну погодних умов в області оголосили штормове попередження. Окрім того, у зв'язку з різкою зміною температури повітря на високогір'ї Закарпатської області збережеться значна сніголовинна небезпека. Квіти на полотнах та квіти у душі. Ужгородська художниця вирішила подарувати містянам весняний настрій, виставивши свої полотна в одному з арт-салонів обласного центру. Яскраві емоції, спогади та переживання, зображені на картинах, бачила й моя колега Ірина Грабко.
Восьма персональна виставка художниці Юлії Єгорової-Рогової під назвою «Весняний настрій» насичена яскравими кольорами, адже присвячена весняній порі року. На думку жінки, експозиція допоможе розбудити містян та подарувати приємні емоції. Прокинутися від зими, від тої сплячки нашої зимні, відчути себе більш жвавими, весняними. Для цього ця назва, і в першу чергу для мене, кожна людина, в принципі, для себе. Це все, що вона робить для себе в першу чергу. Художниця представила 12 живописних робіт і керамічні вироби, адже професійно займається ще й гончарством. Каже, намагалася поєднати кераміку і живопис, щоб зробити проект у весняному стилі. Є тут роботи старі. Є одна робота 10-го року, але я відчула, що вона дуже класно компонується з іншими роботами, які дуже свіжі і не були ще на жодній виставці. Так само кераміка є та, що ще не бачив жоден глядач. Жінка каже, що малювати квіти приносить їй задоволення, а от весняну пору року любить за нові відчуття та чудовий настрій. За несподіванки, за людей, які посміхаються, тому що люди стають щасливіші, і від того всім стає краще. На думку художниці, весна – це щастя. Своєю весною жінка радо ділиться з усіма відвідувачами виставки. Експозиція в одному з арт-салонів Ужгорода триватиме до 6 березня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Освітянська конференція «Відповідальне вчительство», Половецьке бездоріжжя, коли відремонтують дороги, без ремонту – аварійна будівля. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось в наступних випусках.